Нічний прихисток став могилою. В Маріуполі під час пожежі загинув Безхатченко. Волоцюга заліз до покинутого будинка. Коли вранці звідти повалив дим, сусіди викликали вогнеборців. Ті прибули за 10 хвилин і швидко загасили полум'я, та воно встигло знищити меблі і вбити непроханого гостя. Господар будівлі повідомив, що давно в ній не живе, тільки періодично навідує. Фахівці припускають, зайнялося від недокурка чи багаття, яке Безхатько розпалив, щоб зігрітися. На данное время работает комиссия государственной техногенной безопасности, комиссия МВД по установлению личности погибшего, причин пожара и убытка.